Допомога до Кіровоградщини надходить з різних куточків планети. Нещодавно прибув півтонний вантаж зі штату Коннектикут у США. Ініціювала збір уродженка Олександрії Віра Мегенішвілі разом з ще однією українкою Наталією Паркер. Координував доставку вантажу до Олександрії голова благодійної організації «Шлях до життя» Анатолій Тримбач. Позвонила мені, і ми договорились з нею, що збирають вони в Америці гуманітарний груз нам. Высылают его на самолете сюда, назад на Украину приходит, по-моему, там за Львовом, не помню, там город называется, грузим в новую почту, и за новую почту оплачу уже я, ну, по месту. До волонтерського руху приєдналися сотні американців. За два тижні зібрали 40 коробок. Це одяг, взуття, постільна білизна, підгузки, медикаменти та дитяче харчування. Першими її отримали діти з інвалідністю у Знам'янці. Отвезли у Знам'янку. Там тоже были вещи, памперсы, и памперсы, я так понимаю, не только там маленькие, потому что там дети находятся, ну, как минимум, я так видел, до 18 лет, а то, наверное, там и больше. То памперсы были и для взрослых. Тоже вещи там, питание, ну, много всего. Допомогу отримують і діти переселенців. Крім того, у пологовий будинок передали підгузки, а у дитлікарню – дитяче харчування та медикаменти. У нас завжди були дітки і будуть дітки, які в цьому нуждаються. У нас нет ні наших діток, ні чужих діток, всі дітки наші. Тому будемо впевнені, що це питання 100% нам поможе, поможе точніше, навіть не нам, а нашим діткам, які к нам попали в це складне час. Тим часом з-за океану вже відправили другий гуманітарний вантаж в Україну. Еще такая помощь уже собрали и отправили опять на Александрию. Я так понимаю, уже она в пути, там летит самолетом на Западную Украину. Потом новая почта, опять мы будем ее ожидать, встречать в Александрии. Попросили помощи, у них медикаменты и медицинское оборудование. Тоже пообещали нам помочь. Сейчас в этом направлении работы идут. Українки в Америці пишуть, їм, як і нам, болить Україна. І коли її ображають, то ображають українців в усьому світові. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.